Подолати більше 160 кілометрів мальовничими куточками Рівненщини на велосипедах планують учасники щорічного веломарафону «100 миль плюс». Прихильники активного відпочинку зі всієї України долатимуть маршрут переважно ґрунтовими лісовими дорогами Дерменсько-Острозького національного природного парку. Для веломандрівників-початківців організатори створили дещо коротші маршрути – 50 та 25 миль відповідно. Маршрут, грубо кажучи, пролягає в сторону Острога і від Острога назад. Тобто одною частиною ми їдемо в сторону П'ятигор, на Верхів, а назад повертаємо через Ремячі, через Новомильськ, сюди знову на Рівне. Тобто старт і фініш в одній локації, це буде, скоріше всього, близько стадіону ВГП. Дистанція фактично пролягає майже все лісами. Тобто фактично ви з лісу виїжджаєте, приїхали трішки поля чи там села і знову ж таки заїхали в ліс. Тобто це все майже в тіньку, але знову ж таки це дуже велика дистанція саме по лісах. Для того, аби взяти участь у веломарафоні, кожному учаснику необхідно сплатити стартовий внесок у розмірі 300 гривень. Обов'язковими умовами задля допуску до старту є справний велосипед та наявність захисного шолому. Крім того, кожен учасник повинен написати розписку, що нестиме відповідальність за свою безпеку та рухатиметься згідно правил дорожнього руху. Є різні учасники, по-моєму, найстарший був 62 роки, минулого року, здається, участвував. Тобто, якби, межі якоїсь немає. Тобто, мінімум це 18 років, щоб можна було участвувати. Якщо менше, то або з батьками, або з дозволом батьків. 100 миль найшвидше подолав десь порядка 7 годин, а в середньому десь 9-10 годин на подолання такої дистанції. Досвідчені веломандрівники зізнаються, що розвиток велокультури в Україні розвивається досить повільно, на відміну від Європи. Пояснюється відсутністю належної інфраструктури, а також застарілими стереотипами серед населення. Аби показати, що велосипедні мандрівки – це прогресивний та здоровий спосіб активно провести час, колеги-однодумці впроваджують веломандрівки просторами Рівненщини. У нас цікава і північ цікава по-своєму Полісся, і південь цікавий, це вже туди ближче до Поділля. Південь теж по-своєму цікавий, тобто туди в сторону Кременецьких гір цікаві маршрути. Якщо людина тільки початківець починає займатися туризмом, звісно, це потрібно їхати десь Горинський берег, туди по Валерійній стежці виїжджати десь близько. У нас чим цікава область, що в нас південь-північ дуже кардинально відрізняється по ландшафту. Веломарафон «100 миль плюс» відбудеться 3 серпня. Для учасників передбачені пам'ятні сувеніри. А велосипедисти, які вкладуться в ліміт часу своєї вікової категорії, вважатимуться переможцями та отримують пам'ятну медаль «Магніт». Зареєструватися для участі у веломарафоні можна включно до старту заїзду на сайті rivelo.com.ua. Микола Брижицький, Олег Степанюк. У ритмі подій.